Місто забезпечить пакетованою водою усі укриття. КП «Чернігіводоканал» зараз проводить закупівлю апарату для пакування питної води. Про це йшлося під час наради у муніципалітеті. Проведений тендер, заключена угода. На цьому тижні ми плануємо там провести 30% оплати. Термін поставки цієї установки 2 тижні і декілька днів нам знадобиться для пуска налагоджуваних робіт. І, в принципі, десь у травні місяці ми будемо готові вже пакетувати воду і вже потім організовувати спільно з виконкомом доставку цієї води до укриттів. Придбана установка для цієї потреби достатньо сучасна та унікальна, повідомив очільник водоканалу. Там 2 режими знезараження води – це і ультрафіолет, і опціонне знезараження гіпохлоридом. Термін придатності при знезараженні гіпохлоридом невеликою дозою, там півроку, тобто цю воду можна півроку зберігати і потім оновлювати. Виконуючи обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако зауважив, що в першу чергу потрібно відпрацювати графік доставки пакетованої води в заклади освіти, адже там укриттями користуються постійно, а далі забезпечити нею решту укриттів. Нагадаємо, минулого року в рамках муніципальної програми коштом міського бюджету для найпростіших укриттів у житлових багатоквартирних будинках закупили генератори, біотуалети та лавки.